У тимчасово окупованому Криму в районі Новофедорівки в ніч на 21 вересня пролунало кілька потужних вибухів на аеродромі російських загарбників. Про це інформують місцеві проросійський та проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер». Повідомляється, що вибухи в районі аеродрому почули приблизно опівночі. Наголошується, що вибухи були достатньо потужними. Також вибухи чули жителі Євпаторії, САК, Севастополя та Чорноморського. Місцеві телеграм-канали пишуть про роботу славнозвісних російських систем ПВО. Зокрема, «Панцер-С-1». Російські загарбники наразі ніяк не прокоментували вибухи у Криму. Однак жителі Криму були більш багатослівні і зазначили, що, цитуємо, «це наймасовіша атака на Крим за весь час».